Не минає і дня, аби українські області та міста надто прикордонні з рашистами не потерпали від терористичного вогню. Минулої доби та від ранку неділі Москолота обстріляла ракетами С-300 Харків. З артилерії накрили вогнем і область. Дісталося вкотре Херсонщині та Донеччині. Водночас, поки Москолота воює з будинками та беззбройними українцями, в самих окупантів укотре підгорає. У прямому сенсі слова. У Новій Каховці в яхт-клубі, де російські окупанти полюбляли збиратися, щось палало і трохи вибухало. Про основні події 347-го дня Великої війни у матеріалі Олени Рибінської. Москалі вкотре воюють із цивільними українцями та будівлями. У неділю вранці російські С-300 прилетіли по одному із районів Харкова. Одна з ракет влучила у 5-поверхову будівлю університету. Легких поранень зазнав охоронець. Інша ракета С-300 впала поблизу житлового будинку. Є постраждалі. Харків'янка Людмила розповідає, життя вберегли меблі, які фактично накрили її з головою. Ми навіть не зрозуміли, навіть не стали на время дивитися, скільки. Коротше, взрив сильніший і все. Це один міг і отак все случилось. Спасло те, що на нас мебель падала, і за счет мебелі ми живі залишились. У мене тут ще подружка. Московити не лишають в спокої і Харківську область. Минулої доби російські терористи з артилерії та мінометів вдарили по Куп'янському, Чугуївському та Харківському районах. Понівечені приватні будинки, адмінбудівля медичного закладу, спалахнули пожежі. Чергові терористичні атаки росіян на Херсонщині. Одна людина загинула, ще одна поранена через 60 обстрілів регіону Москолотою за минулу добу. Накривали вогнем з артилерії, реактивних систем залпового вогню, протитанкових ракетних комплексів, мінометів та танків. Сам Херсон опинився під ударом 6 разів. Пошкодили житлові будинки, а цієї доби росіяни поцілили у приміщення навчального закладу. Пожежу ліквідували рятувальники, постраждалих немає. У ніч на неділю рашисти завдали ракетного удару по населених пунктах Донеччини, внаслідок чого одна людина загинула. Рятувальники зі зруйнованого внаслідок обстрілу 5-поверхового будинку витягли 9 людей. У ворожому вогні також опинився Ямпіль, Часів Яр та Вугледар. Про гарячу неділю в тимчасово окупованій Новій Каховці на Херсонщині повідомляють соцмережі. Жартують, що хтось знов кинув недопалок біля місця відпочинку окупантів. Мова про яхт-клуб «Макс Марин», на території якого зранку палало та аж так, що знесло частину стін та покрівель довкола. За інформацією з мережі, це місце на березі Дніпра облюбували рашисти. Та, певно, бавовнятко і собі пригледіло цю місцину. Українські військові вирушили на навчання, аби опанувати французько-італійські системи протиповітряної оборони «Сампті-Мамба». Новину повідомив командувач повітряних сил ЗСУ генерал-лейтенант Микола Олещук. Додав, вишкіл розпочинають підрозділи зенітних ракетних військ і очікують, що навесні бійці повернуться не лише з новими знаннями, а й з самими комплексами «Сампті-Мамба». До речі, ця система – еквівалент американської системи «Петріот» і єдина європейського виробництва, здатна перехоплювати балістичні ракети. Франція та Італія нещодавно оголосили, готові поставити Україні цю систему навесні 2023-го. Історичні відео та світлини. Перший західний танк «Леопард-2» рушив до України. Повідомила про це міністерка оборони Канади Аніта Анант, зазначивши, літак повітряних сил цієї країни вилетів із Галіфакса з «Леопард-2» в Україну. Загалом Канада пообіцяла передати 4 таких танки. Сили оборони України очікують на західну важку бронетехніку і щодня продовжують всіма наявними силами знищувати Москолоту на нашій землі. Ще 7 сотень російських військових рушили до пекла минулої доби. Про це звітує Генштаб ЗСУ. Загалом окупантів уже знищено понад 131 тисячу. Відмінусували наші армійці і 2 танки та 11 бойових броньованих машин росіян. Підсмалили ще 6 артилерійських систем московитів, 2 системи протиповітряної оборони та 2 дрони загарбників. Не зрушать з місця ще 10 військових автомобілів та автоцистерн московитів. Бійці 3-ї окремої штурмової бригади насипають вогню рашистам на Бахмутському напрямку. Швидка доставка росіян до пекла.
Олена Рибінська, 5 канал. Для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю та спецпроекти, зробіть 3 простих кроки. Підпишіться на YouTube 5-го, лайкніть і напишіть коментар. Для вас це секундна справа, а для нас просування в YouTube-просторі на вищі щаблі. Зробімо разом аудиторію 5-го справді великою.